Алінці всього чотири роки, і три з них вона веде важку боротьбу з недугою. Світ дитини це лікарняна палата, а замість ігор у неї крапельниці та уколи. Після першого курсу лікування рідні маляти сподівалися, що найстрашніше залишилось позаду. Але хвороба повернулася. Постало питання про пересадку кісткового мозку. Ізраїльська клініка береться за лікування, однак воно коштує 250 тисяч доларів. Це просто неймовірна сума для родини, в якій підростає ще два сини. Батьки благають про допомогу усіх, хто може відгукнутися, адже час грає проти Алінки, і родина дуже поспішає. Усі разом ми можемо врятувати дівчинку.